самим найкращим глядачам мого каналу. Великий привіт. Акції, анонс знижок ВТБ. Ковбаса губернська напівкопчена. Своя лінія. 420 грам палочка. Вже 420 грам. 56,90. Намазанки, як я кажу, сир з додаванням трав і звичайний. Упаковки йдуть по 175 грам. 43,90. Сирки 70 грам. 11,90. Дивлюсь на ціну тих огірків. 920 грам. 97,90. Майже 100 гривень. Банка огірків, друзі. Так, водичка 1,5-літрова, сильногазована. Бювет. 11,90. Так, тут у нас тунець шматочками йде у власному соку і в олії. Баночки по 185 грам. У власному соку 43,90. В олії 47,90. Помело. Як моя бабця казала, не помело, а помело. 64,95 за кілограм і лимони по 60 гривень 95 копійок. Крабові палочки. Хоча там крабових палок, крабом навіть і не пахне. 520 грам водний світ. 92,90 і водний світ. 420 грам 78,90. Так. Форель. 240 грам, 214,90. Тут так незручно. А тебе незручно порозвішував свої рекламки. 240 грам, 214,90. Форель і сьомга. 210 грам, 187,90. Ну і звичайно ж лакмі. Великі лакмі по 60 гривень, 90 копійок. Великі шоколадки і коробки Рошен. Цукерки. 150 грам по 58,90 і майже 200 грам велика шоколатерія 104,90. Ну і що ж, пішли тоді всі разом зі мною в ОТБ і подивимося, що нам приготував ОТБ на цю неділю з 28 грудня по 3 січня. Так, одразу йду на консерви, тому що вчора був огляд, дегустація у мене горохової каші. Ось бачите, вчора була. Вчора я показував цінник, вона була по 39. Уже по 47 я брав по 39, а по 47. Ну, може, зі знижкою вона буде дешевше. І так, що ж у нас по акції із консерв? По акції із консерв у нас тільки тунець, бачу. Своя лінія, то що було минулого тижня, це і то і зараз. Сардіна. 240 грам, своя лінія, 44,50. Ну, ці тунець делюкс з шматочками і в олії, те, що на початку відео був, було. Потім оцей лосось Ріга Вента в томатному соусі і у власному соку, 10%. Так, м'ясо курей у власному соку. У мене ця консерва вдома є. Я ще теж її брав трошки навіть дешевше, 66 гривень, теж вона в акції, і більше в акції, друзі, я нічого не бачу. Ще сом поставили 10 гривень зі знижкою, 10% зі знижкою. Так, буде щось зі знижкою, я обов'язково візьму аквамарин на дегустацію. Так, лосось в оливковій олії. Ріга Голд. Ну, це на замовлення АТБ виготовляється. Теж потім візьму на дегустацію. Теж зі знижкою 21%. Так, добре. Я хочу подивитися на чай, які знижки, на каву. Підемо подивимося. Ну і далі, звісно ж. Так, польська мінутка по 37, тут 100 пакетів,
Маленька теж зі знижкою по 23. Таке враження, що навіть нічого і не помінялося з минулого тижня. Те, що було минулого тижня, це саме і стоїть. Друзі, чесно, те, що було минулого тижня, це саме і стоїть. Тобто таке враження, що ціни не мінялися. Взагалі ціни не мінялися. Оте, як все було, так і лишилося. Тобто можна передивитися відео, минуле відео. Те ж самі фруктові моменти зі знижкою 20%. Ті самі ловаре теж зі знижкою 30%. Хто ще не взяв, може добрати ловаре. Так, ну і такі ловаре. Цейлонські по 80 грам теж зі знижкою йдуть. Тобто можна ще добрати. Добре. По каві. Кава так само, бачите, теж зі знижкою стоїть Якобс розчинна. 56%. 190 грам. Маленька. Це крема розчинна. Поставили зі знижкою. Так, 32, бо я так все походжу. 72 гривні. Так, Монарх. 280 грам він здається, да? Да. 280 грам. Теж поставили зі знижкою. Якобс Монарх 120 грам. Чорний чай. Нескафе 210. Да, 210 Нескафе Голд. Нескафе Еспресо з густою пінкою. Теж зі знижкою. Арабіка 200 грам. Так, Амбасадор 200 грам. 30% знижки. Бачите, а в кого є карта АТБ, навіть за 180 гривень, 181 гривня можна взяти каву. Так, ну це кофі, це розумний вибір. 220 грам. Та 220, де вона? Ось вона, 220 грам. Так, бачу, чорна карта. Велика упаковка, 250 грам. Теж зі знижкою. Так, 250 грам. Ну, написано, що 200, а 50 грам в подарунок. Тобто платите за 250 грам в подарунок. Чорна карта. Якобс Монарх Класік. 14% знижки. А от на велику... А, це півкілограмова. Навпаки. Півкілограмова 14% знижки. А на меншу, чуть, трошки менше, 250 грам. 38%. Більшу знижку дали на Якобс Монарх Класік. Добре, кава делюкс. Це кава їхня, АТБ-шна марка, 16%. Добре. Так, бачу, тут заховався Амбасадор. Ще заховався. Амбасадор 250 грам. Ось такий Амбасадор. 250 грам теж зі знижкою. Чорна карта 230 грам арабіка. Поставили 30%. 87. Форт 28. І 225 грам Форт 67. Добре, ірландський крем 88. І еспресо кава зі Львова 63. Будь ласка.
Ну, якби все, з кави все. А, бачу, що Монарх, дивіться, пропустив. 42% знижки. Це теж ніби хороша знижка. Хороша знижка, 42%. 125 гривень. Теж, як я кажу, банка дуже презентабельно, можна подарувати своїм найкращим. Так, давайте по солодощах швиденько пройдемося по солодощах. Поставили знов Лавіту по 20 гривень Рошеновську. Тут скільки у нас грам? Тут у нас 127 грам. В асортименті Лавіта. Лавіта. Так. Ось це печиво, розумний вибір. Чик-чик. 37 гривень. Так. Контик. Боже, друзі, контик раніше був по 10 гривень, вже по 15. Зі знижкою. Добре. Крекер 33. Своя лінія. 38. Так, вафлі. Ну, це ніби Артек, да? По 10 гривень. Своя лінія. Теж з різними смаками є. Йдемо на шоколадки. Подивимося. Цукерки. Цукерки я не бачу знижок. По 15. Віримо в Україну. Ось такі. Що зараз зі знижкою. І по 15. Отакі кокоски. Так, ну і чорнослив по 25. Дуже подорожчується чорнослив. Теж своя лінія, він дуже смачний. Але ціна дуже дорога. Ну і шарм по 25. Раніше були по 18. Так, цукерки, цукерки. Ямі-гамі. Так, ось ці коробки. Шоколадних цукерок 145 грам рошен. І тут у нас ціна. Ой, дуже хороша ціна, друзі. Асортимент. Молочний шоколад. Зараз вам покажу ціну. Ось така ціна, ось така знижка. Я рахую, що це, ну, хороша знижка. Так, тепер ось такий ще рошен є. Це у нас чорний шоколад. Хто полюбляє чорний шоколад? І там 154 грами. Не знаю, чому така різниця. 145 і 154. Майже 10 грам. І теж така сама ціна. Рошен. Рошен досить смачний шоколад. Так, шоколатерія. 194 грами. Майже 200 грам. Тут різні цукерки. Навіть можна подивитися, які цукерки в коробці. Це дуже зручно. Чоколатерія. І теж знижка дуже-дуже приваблива. 40%. Так, ще я бачив знижку на оці трюфелі. Минулого тижня були вони. І теж до 3 числа буде знижка, бачу, да, по 108 гривень. Так, мілки. Міленіум 108. Рів'єра теж дуже з хорошою знижкою. Оці. Ну і, звичайно, оцей міленіум. Еліганс, цей молочний шоколад, там теж де хороша знижка. І велика коробка цукерків, велика вага. Тут у нас 285 грам, майже 300 грам. Майже 300 грам за 92 гривні. Теж хороша ціна і смачний шоколад. Так, що тут у нас ще йде? Асорті цукерки, ось такі, це своя лінія,
57 гривень теж. Ну, я би радив взяти краще роже. Так, добре. Любімов теж зі знижкою йде. Так, ось так краще, да? Буде видно. Любімов. Я колись, пам'ятаєте, була акція. Треба було знайти срібну, щось там було срібне. Якусь штучку срібну. То всі купляли ті цукерки, і я на відео відкривав 10 коробок цукерок ще дуже давно, ще до війни, ну, нічого не знайшов. І багато-багато блогерів відкривали цукерок. Одна дівчина взагалі купила, здається, 50 коробок і теж нічого не знайшла. От так от, Любімов. Так, добре. Рулетики зі знижкою. Ну, ось і великі шоколадки Лакмі. Так, тут у нас 290 грам, шоколад молочний, шоколадно-горіхова начинка та печиво. 61 гривня. 60 гривень 90 копійок. Так, потім йде ось такий шоколад молочний, карамельно-арахісова начинка. 295 грам. Така ж сама ціна. І ще у нас йде ось цей шоколад молочний начинка та молочна з вафлею та какао. Це мій самий найулюбленіший шоколад, але він йде з самою маленькою вагою. 265 грам. Теж така сама ціна. Добре. Так що хороша ціна, можна собі купити і поласувати. Very Berry теж зараз зі знижкою шоколади з арахісом та солоною карамеллю 25 гривень 50 копійок. І цедра апельсину та миндаль та карамель теж зі знижкою 25,50. Да, я вас слухаю. Ви знову до мене підходите? Мені здається, ми вже поговорили і все вирішили, так. Да. Дякую. Шоколад молочний Millennium Gold з цілими лісовими горіхами. Дивіться, 26,50. Знову кричать, що відеозйомка заборонена. Відеозйомка дозволена. З цілим лісовим горіхом 110 грам 26,50. Це теж дуже хороша ціна, тобто хороша знижка. І ще плюс тільки 10 грам в АТБ додатково. Так, плитка має 10 грам, але в АТБ можна взяти 110 грам. Це дуже добре. Так, мілка також зі знижками зараз йдуть. Мілки, але це маленькі по 100 грам. Але теж великий вибір. Можна вибрати мілку. Оцей смачний дуже шоколад. Millennium Favorite шоколад. 50 гривень зараз він коштує. 99% Dark. Так, друзі, і з червоним цінником. Я ще бачу ще рошен з кокосовою ногою. Кокосова нога 17,90, плитка 90 грам, теж зі знижкою 25%. Все, це, мабуть, все по шоколаду, що я вам хотів показати. Зараз підемо з вами на інший відділ. Це була перша частина відео. Я вам всім дякую за ваші лайки, перегляди. Всім економних покупок. Я йду знімати другу частину.